Добрий день, хлопчики і дівчата. До нас сьогодні звернулися за допомогою ляльки з іграшкового містечка. Вони надіслали нам телеграму. Є у нас новий дім. Добре, затишно у нім. Є кухня, спальня, ванна. Є дитяча та вітальня. Тільки меблів ще немає. Ви до нас приїздіть і нам допоможіть. Допоможемо лялькам? Звісно, допоможемо. Підготуємо наші руки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Добрий день, добрий день. Пальчики сказали, ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Для роботи нам потрібний кольоровий пластилін, стека або ніж. Для того, щоб зробити шафу, скачуємо великий шматок пластиліну в кульку, розкочуємо в ковбаску, трохи притискаємо, надаємо форму цегли. Стекою намалюємо двері та ручки. Трюмо. Шматок пластиліну ділимо навпіл. З одного шматочка скочуємо кульку. Розкочуємо в ковбаску. Сплющуємо в куб тумбу. Другий шматок скочуємо в кульку. Сплющуємо. І закріплюємо на тумбі. Стіл. Шматок пластиліну ділимо навпіл. Одна частина піде на кришку стола. Другу частину ділимо на 4 шматки однакового розміру. Це будуть ніжки. Скочуємо великий шматок пластиліну в кульку. Сплющуємо. З маленьких шматочків робимо 4 палички однакового розміру. Прикріплюємо ніжки до кришки столу. Диван. Ділимо шматок пластиліну на 2 частини. Одну частину ділимо навпіл. Отримали 3 шматка. Скочуємо великий шматок у кульку. Розкочуємо у ковбаску. Трішки притискаємо з усіх боків, щоб отримати цеглинку. З другим шматком виконуємо ті ж самі дії. Прикріплюємо отриману спинку дивана. Третій шматок ділимо навпіл. Скочуємо 2 невеликі ковбаски і ставимо з боків цегли. Це у нас підлокітники. Ліпимо ліжко. Thank you.
Для лялькового будинку ми зліпили шафу, трюмо, стіл, диван, ліжко. Ляльки дуже раді вам за допомогу і дякують. До побачення, малята! Чекаю фото ваших робіт!